Скоп, друзі, сьогодні захисна маска для обличчя стала такою ж звичайною деталлю одягу, як, наприклад, окуляри або сумка. Без захисної маски вас не пустять ні в метро, ні в громадський транспорт, ні в якесь інше публічне місце. Звичайна маска – це не дуже зручно, але всі до неї якось звикають. Київська влада нещодавно заявила, що столиці слід готуватися до затяжного карантину років на півтора. Кажуть, що найближчі роки нам доведеться звикати носити маску, і скоро з'являтися в людних місцях без неї буде майже непристойно. Маски, як обов'язковий атрибут щоденного одягу, були відомі задовго до пандемії коронавірусу. Класична медична маска з 6 шарів марлі з'явилася наприкінці 19 століття, і довгий час її вигляд залишався незмінним. На авторство винаходу претендували одночасно француз Поль Бержер і поляк Ян Микулич Радецький. З 1918 року захисні маски почала носити більшість людей, тому що у світі вирувала хвороба іспанка. Третина населення планети була заражена. Тільки за перші 25 тижнів грип іспанка забрав життя 25 мільйонів людей. Це була наймасовіша епідемія грипу за всю історію людства. Люди тоді рятувалися як могли. В армії ввели обов'язкове полоскання горла сольовим розчином. Діти носили на шиї мішечки з камфорою. У громадський транспорт не пускали без масок. Але модниці того часу не заперечували, вони носили маски зі своїми капелюхами. На фото того часу навіть кіт у масці. На одному з таких архівних фото можна побачити на грудях у людини напис «Носи маску або йди у в'язницю». Лондон, 1932 рік. Іспанка лишилася позаду. Минуло 14 років з початку розпалу епідемії, але маски продовжували носити. Однак з часом медична маска повернулася на своє законне місце – до лікарні. Радянський плакат 1957 року, який висів у пологових будинках, закликав молодих мам користуватися марлевими масками при грипі. Так само рекомендували носити маски продавцям магазинів. Згодом маски відійшли у минуле, але все знову змінилося у 2000-х роках. Цього разу причиною повернення захисних масок стали нові штами грипів в азійських країнах. 2002 року Південно-Східну Азію охопив гострий респіраторний синдром SARS, так званий коронавірус SARS-CoV. Тоді його частіше називали атиповою пневмонією. Епідемія тривала протягом 9 місяців. Тоді було виявлено 1098 випадків зараження, 774 з яких закінчилось летально. Відтоді за останні 20 років маска на обличчі в азійських мегаполісах стала нормою. Її почали носити люди на вулицях, стюардеси в літаках, школярі, навіть діти на концертах. З'явилось правило гарного тону – носити захисну маску в сезон алергії, щоб не розбризкувати свої пчихи на людей навколо. У популярності масок в Азії є ще одне пояснення. Це зовсім не турбота про своє здоров'я або здоров'я оточуючих. В одному модному районі Токіо, Сібуя, провели опитування молодих людей, як вони ставляться до носіння захисної маски. І третина опитаних відповіли, що вважають маски модним аксесуаром. Кажуть, що маска дозволяє зберегти певний рівень анонімності в публічних місцях, приховати проблемну шкіру, а також вийти з дому без макіяжу. На противагу, у європейській культурі людина в масці до недавнього часу була джерелом небезпеки. Костюм чумного лікаря і зловісна маска з дзьобом з чорної шкіри були синонімом чорної смерті від бубонної чуми. Маски на обличчі асоціювалися з чумою, знайманими вбивцями та грабіжниками різних мастей. Але сьогодні маски потихеньку перетворюються знову у модний аксесуар. Захисні маски для обличчя вже пропонують у своїх нових колекціях «Галіано» та «Шанель». Отже, бачимо, що носіння маски у публічних місцях, скоріше за все, буде актуальним ще найближчі кілька років. Але часто буває так, що виходиш із дому, забувши прихопити маску, особливо це стосується юнацтва. І тоді вже ні у метро тебе не пустять, ні за хлібом у магазин не зайдеш. Тому рекомендуємо юнацтву, і не тільки юнацтву, набути нової корисної звички. Завжди носіть з собою баф, бандану або хустину, які легко трансформувати у захисну маску, як це вже роблять зірки шоу-бізнесу та відомі політики. А хто хоче собі продвинуті бафи з пластовою символікою, може звернутися до наших друзів «Шитво від Кулінців». Посилання на Кулінців буде у першому коментарі до цього відео. Скоп!